Зараз у Галицькій лікарні, яка є профільною з COVID-19, є 71 пацієнт з вірусною пневмонією. З них 6 перебувають у реанімації, один пацієнт на апараті ШВЛ. У нас вже тепер в наявності є 7 апаратів ШВЛ, тобто у нас було 5, тепер 7 наші є додатково, ми сьогодні отримали. Дякуючи фонду, щоб ви розуміли, у нас є 6 ліжок було в нас реанімаційних, плюс 3 ми ще дорозвергорнули, тобто у нас є 9 ліжок в реанімаційному відділенні. Ну, якщо, допустимо, по співвідношенню, допустимо, по параметрах 5 і 7, ну, звичайно, що обладнання нам потрібне. Тим більше це ШВЛ високого класу. Об'єднавши ресурси фонду, футбольного клубу «Шахтар» та компанії «ДТЕК», бізнесмен виділив 300 мільйонів гривень на забезпечення потреб медичних закладів України, які визначені Міністерством охорони здоров'я як профільні з лікування COVID-19. І ці апарати ШВЛ є частиною допомоги в рамках протидії коронавірусній хворобі. Сьогодні, вчора, я би сказав, да, до Прикарпаття прибуло 7 апаратів ШВЛ. Це сучасні апарати ШВЛ високого класу. Ще до сьогодні фонд вже передав на Прикарпатті близько 13,5 тисяч експрес-тестів, 12 тисяч захисних костюмів для лікарів, 7 апаратів ШВЛ, які були розподілені по лікарнях області, які входять до переліку базових опорних лікарень по лікуванню з COVID. І сьогодні 2 апарати ми передаємо до Галицької районної лікарні. І держава, і волонтери, і бізнес – усі об'єдналися, щоб подолати коронавірус. Хочу відмітити те, що коли перших півтора місяця наша Івано-Франківщина завжди по забезпеченню засобами індивідуального захисту була в самому десь кінці, то вже останні місяці, особливо останніх півтори місяці, ми твердо йдемо в лідерах, в п'ятірці тих закладів нашої держави, які найбільше забезпечені засобами індивідуального захисту. Ще один апарат ШВЛ фонд передав до Бурштинської лікарні. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «Раї».